програму для вас пропонує торгівельна марка «Сатурн» для дому на довгі роки. Доброго ранку, я вас вітаю, і сьогодні ми готуємо справжній італійський сніданок, а на сніданок – яйця орсіні. Для того, щоб розпочати готувати наш сніданок, нам потрібно відділити жовтки від білків. Для цього в одну форму я буду складати білки, а в іншу – жовтки. До речі, цю роботу просто обожнюють діти, їм можна довірити цей дуже важливий момент в приготуванні. Тепер, коли вже мої білки ідеально збиті, я додаю солі. В принципі, я дуже люблю страви, де продукти абсолютно звичайні, а ось приготування трошечки цікаве. Тепер будемо з вами переходити до хліба. В мене абсолютно звичайний батон. Я дуже люблю, коли запікається батон в духовці в поєднанні із вершковим маслом. О, Боже, аромат прекрасний. І тепер вичавлюю за допомогою спеціального ось такого кільця, або можна взяти просто склянку, середину. Вона також випікатиметься, тож ми нічого не втрачаємо. Викладаю на деко із пергаментом. І тепер обережно всередину хліба викладаю білки. Таке несолодке бізе. І треба зробити невеличку лунку, тому що саме сюди я і буду відправляти мої жовтки. Дуже обережно. І можна ставити у духовку. Ну, а ми з вами, звичайно, побачимося за мить, коли мій сніданок вже буде готовим. Ну, і цей аристократичний сніданок, звичайно, треба подавати по-особливому. Я пропоную вам взяти зелену цибулю. Якщо у вас немає можливості сьогодні подарувати квіти своїй коханій, можна зробити букет із зеленої цибулі. І залишається викласти наші яйця. Хочу вам показати, що в нас тут є. Тут можна знайти ще рідкий жовток, ось. А нашу страву, я думаю, можна вже подавати до столу. І тепер можна приготувати такий сніданок і для себе. Ну і після такого сніданку, звичайно, ви матимете прекрасний день. Побачимося на інтері на кухні. Па-па!